Товарищ полковник, особовий склад нагоди дня державного прапора України вишикувано. Вітаю, рятувальники! Наказую державний прапор України підняти. Вітання від голови Державної служби з надзвичайної ситуації України Миколи Олександровича Чечоткіна оголошує тимчасово виконуючого обов'язки першого заступника начальника головного управління ДСНС України в Одеській області, полковник служби цивільного захисту Орос Володимирович Мокр. Шановні колеги, щиро вітаю вас з Днем Незалежності України. Народ України святкує вже 26-ту річницю, відколи здійснилася споконвічна мрія багатьох поколінь українців. Бути господарями на своїй землі, найпрекраснішій та найчарнішій землі на всьому світі. У цей складний час поняття незалежності набуло для кожного з нас особливого значення. Україна знову змушена захищати та відстоювати територіальну цілісність. Пакові дії, героїзм та мужність на сході держави демонструють і наші рятівники. Дякую особовому складу Державної служби надзвичайної ситуації України за вірне служіння своєму народу та бажаю міцного здоров'я, родинного щастя, благополуччя і миру на нашій землі. Я хочу щиро подякувати всьому особовому складу за мужність і професіоналізм. Також хочу подякувати всім ветеранам, які все більше допомагають нам в нашій нелегкій службовій діяльності. Наказом ДСНС України від 17 серпня 2016 року за сміливі рішучі дії під час ліквідації надзвичайних ситуацій, сумлінне і бездоганне виконання службових обов'язків, досягнення високих результатів трудової діяльності з нагоди Дня Незалежності України нагородити нагрудним знаком знак пошани полковника Крицького Олександра Івановича. Державного прапора та Дню Незалежності України оголошуються закритими.